початком літа ця затишна територія стане місцем відпочинку для дітей з усієї України. Літній табір «Гала Кемп» – це безпечна, затишна територія, мінеральна вода, якісне харчування та комфортне проживання, а також професійні вихователі та тренери. Рух – це здоров'я. Я щодня займатимусь з дітьми, і вони забудуть, що таке гаджети. Okay, ready to study? Yes. Go! Hi, Salamira. I like playing football. And Julia like riding a bike. У Галакемпі передбачена щоденна жива практична англійська з викладачами Саргої. Викладачі Саргої мають міжнародну кваліфікацію. Ми працюємо за міжнародно визнаними методиками університету Кембридж. Мистецтво – це те, що дає великий заряд позитиву. Діти зможуть себе проявити в різних танцювальних напрямках і створити свій власний танець разом зі мною. Тренінги зі мною – це розвиток лідерських якостей вашої дитини, вміння працювати в колективі та досягати власних цілей. За 5-6 занять ваші діти разом зі мною здобудуть перші навички гри у теніс. Усе життя – це гра. А ваші діти відчують себе справжніми акторами у нашій театральній студії. Гала Кемп залишиться у ваших дітей яскравим спогадом у картинах, які ми напишемо разом.